Встановлювати черкаським ветеранам зубні імпланти з'їхались фахівці з 8 регіонів країни. У акції зі стоматологічної імплантації взяли участь лікарі державних, приватних та військових установ. Впродовж одноденної акції 60 провідних стоматологів-добровольців встановили найсучасніші незнімні зубні протези 6 ветеранам Великої Вітчизняної. Ми могли сьогодні прооперувати, 8 командами могли прооперувати 24 пацієнти, але маємо ту саму ситуацію, що люди не знають, що таке стоматологічна імплантація. Є пацієнти, які відмовилися прямо тут, уже знаходячись в обласній лікарні, передумали, порадилися із сусідами, порадилися із лікарями, з медсестрами, які їм сказали, навіщо вам зуби у 80 років, і деякі передумали прямо сьогодні. Усі стоматологічні операції проводили на базі Черкаської обласної лікарні. Перед маніпуляцією пацієнти проходили ретельний медогляд. Перед самим стоматологічним втручанням пацієнти були обстежені і оглянуті лікарями, в тому числі терапевтом, кардіологом, анестезіологом, щоб не допустити пацієнтів, які мають декомпенсацію певних систем організму, до цієї операції. Сивочолими пацієнтами працювали найдосвідченіші лікарі-імплантологи. Спочатку акцію вони вже прооперували близько 200 українських ветеранів та встановили 835 зубних імплантів. Метод, яким користувалися стоматологи, вже 45 років. Він, кажуть лікарі, найефективніший для тих, хто лишився без зубів. Дентальний імплант являє собою штучний корінь зуба, виготовлений з титану. Він встановлюється у кістку щелепи і виконує роль опори для будь-якої протезної конструкції – коронки, містка чи протезу. Стоматологи кажуть, імплантація для українців має стати новою якістю життя. У всьому світі признано, що імплантація на сьогоднішній день найефективніший спосіб заміщення відсутніх зубів. І тому я думаю, що це повинно стати стандартом на сьогоднішній день в Україні, а не особливим лікуванням. Учасниця війни, 80-річна Наталія Федотівна, одна з перших, хто випробував на собі цю надсучасну технологію. Старенька 10 років жила без нижніх зубів. На 4 імплантах така конструкція, яка не знімається. Пацієнтка не мала на нижній щелепі жодного зуба. За 2-3 місяці пластмасові тимчасові протезні конструкції замінять на постійні, які підсилять металевим каркасом. Пані Наталі, дивіться. Я боюся. Ну та подивіться, тримайте зеркало. Дивіться, які маються зуби. Посміхайтеся. Відкрийте ротика, подивіться. А ви в зеркало подивіться. Ви? Спасибо. Вартість одного імпланту – близько 1000 євро. Утім, для тих ветеранів, які взяли участь у акції, повернення справжнього смаку життя – неоцінений скарб. Медалями за високе, за високу якість обслуговування ветеранів війни. Вирішувати зубні проблеми черкаських ветеранів будуть і за допомогою протезування. До кінця року в області планують встановити зубні протези усім ветеранам Великої Вітчизняної війни. На ці потреби з обласного бюджету виділять 509 тисяч гривень. Залучили до цієї доброї справи приватних стоматологів. Так, кожна юридична стоматологічна установа у Черкасах має безкоштовно здійснити протезування зубів 3 пільговикам з числа інвалідів війни або учасників війни. У іншому випадку профінансувати для цих цілей обласну стоматологічну лікарню. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка Новини.